Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше, ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. Через російський обстріл між Миколаєвом та Херсоном були пошкоджені залізничні колії. Потяги до Херсона тимчасово зупинялися у Миколаєві. Більше про ситуацію розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона зараз із нами наживо. Єлизавета, тож вітаю, розповідай, які у тебе новини? Олександре, вітаю. Щодо зупинки поїздів, які курсували з Херсона, на зараз в Укрзалізниці повідомили, що залізничники завершили відновлення пошкодженої інфраструктури через російський обстріл на дільниці між Миколаєвом і Херсоном. Загалом, якщо говорити за минулу добу на Херсонщині, 2 людини загинуло, ще 7 поранені цієї ночі. За повідомленням ОВА, російська армія завдала ударів по Херсону та ще 25 населених пунктах області. Окупанти поцілили у стільникову вежу, 2 освітні заклади, адмінбудівлю. Було пошкоджено 9 багатоповерхівок та близько 29 приватних будинків області. Також понівечено лінію електропередач, газогін, АЗС, приватні гаражі та автівки. Вночі російська армія поцілила по багатоповерхівці у Корабельному районі міста. Майже повністю знищена була квартира на 9-му поверсі і пошкоджено ще кілька сусідніх. Якщо говорити про Миколаївщину, то напередодні російські війська з артилерії обстріляли Очаківську громаду, а Куцурубська громада була атакована FPV-дронами. Внаслідок цього було в селі Дмитрівка пошкоджений автомобіль. На Миколаївщині загиблих та поранених внаслідок російської атаки немає.